Да, я хочу сказати, браття та сестри. Представся. Мене звати Сергій Олександр, я з Херсонщини і прошу своїх братів та сестер допомогти нам. Бо сьогодні викрадали людей не бандити, не якісь злочинці, а в формі наших захисників поліцейські. Буде дуже багато відео там, де показують, як викрадають людей. Викрадають людей – це поліція. І херсонці, наших 7 братів херсонських, досі ми не можемо знайти. Це Артур Фоменко, це Сергій Ященко, це і 5 ще хлопців, не можу зараз всіх перечислити, але ми досі зв'язка з ним нема. І нам кажуть, що їх ніхто не затримав, але є відео, там де побиття одного з них, де він повністю в крові, а поліція не каже, де він знаходиться. Ми чекаємо, що за тим пообіцяв, що щось хтось підключиться і будемо їхати відмовляти. Саша, ти не знаєш, а заява була на проведення акції, наприклад, вона сьогодні є легітимна, згідно? Так, Артем Семеніхін спочатку ще сказав, в електронній формі показав, що вони звернулися за декілька днів до цього. І в нас ще є безстрокова акція, яку ще заочекували 4 місяці тому. Це ті перші люди, які поїхали, ми скидувались на таксі, щоб вони з'їздили цей документ, цей папір привезли, щоб ми могли показати поліціянтам. Але коли вони тільки вийшли ті хлопці, двоїх зразу вже в коробочку взяли і в машину вивезли. Тому я досі не знаю, що з хлопцями. Кажу, що один з них з'явився весь побитий, його швидку відвели в швидку і швидка його відвезла.